Привіт, друзі, колеги. Токарна тематика. Знову точимо, знову отримуємо досвід, знову багато чого вчуся. Все-таки це для мене нова тематика, але я отримую достатньо задоволення, тому що мені дещо виходить. Дещо, звичайно, не виходить. Ну, відповідно, зараз я кілька слів на ту тему скажу. І хочу зафіксувати кілька моментів. І от давайте подивимося ближче, що в нас вийшло. Ну що? От таких треба було виточити. Замовили в мене таких 4 ноги для столика. Ну, ніби нічого складного. Єдине, що тут такий треба було залишити квадрат чи прямокутник. От накреслені. Для того, щоб кріпити ту ножку, ну, так дизайнера-конструктори якось собі придумали. Ну, в принципі, нічого складного, сказав би. Професійний токар. Ну, для мене це дещо було складно. Складно було в першу чергу в тому, щоб зробити ці ножки однаковими. Тобто я там точив вже щось, якісь деталюшки. А от такого завдання, щоб декілька деталей повторялися і були однакові, ну, ще в мене не було. І тут якби для мене було випробування. Ну, але як бачите, в принципі, я з ним справився. Та, можливо, трошки більше часу затратив, якби затратив професіонал для цього. Але мені це було дуже корисно і приємно. Корисно в плані того, що деякі зробив, якби, скажімо, там, відкриття для себе. Ну, перше відкриття це було то, що в мене мейсель мій не витримав лихої долі. Він, бідолашний, почав завертатися. Тобто клен, тверду породу, він не зміг дати раду з ним. Мейсель не дуже сильно використовував, єдине, що десь в таких глибинах, де треба було зарізати, підрізати. От. В принципі, ну, все-таки це є клен, тверде дерево. От. От є розміри, можете собі подивитися, які розміри ножки. І тут всі я попроставляв розміри, один до одного це креслення. То такий перший момент, який я фіксую, що мій мейсель не витримує навантаження. От. Другий момент, то, що я зауважив, що на моєму токарнику, ой, трошки пилюки, можна встановити. Ну, я таке бачив, верніше, я так і думав, коли я збирав його, що тут можна буде поставити камінь чи ще щось. От, я поставив камінь. Тут можна гострити. Відповідно, я зробив собі таку приспособу для, типу, на підручнику для заточування мейселя в даному випадку. Бо я його трошки точив кілька разів. Ну, можливо, як буде цікаво, то покажу більш детальніше. Ну, токарний справився на ура. Я переживав також, що довга заготовка, як воно справиться. Маленький тут точити то одне, а довше це друге. Також токарний справився, зауважень ніяких. В принципі, хотів тут більше застосувати мейсель в цій роботі, але не вийшло. Так що прийдеться, не знаю, або буду гартувати цей мейсель додатково, або буду шукати, ну, буду купляти якийсь інший, більш якісніший. Ну, в принципі, тут говорити нема чого багато. Виточив та й виточив. Фіксую на відео.
І такий невеликий репортаж, невеличке відео самого процесу я зазняв і пропоную вашій увазі. Ну, в принципі, на сьогодні я завершую свою розмову. Ну, а вам бажаю приємного перегляду. Не забуваємо ставити вподобайки, коментувати коменти, якщо у вас є що сказати. Ну і зустрінемося в наступних відосах. Thank you.